Савченко в прокуратуру приходить, бо їй нічого боятися, і злочинів вона не скоювала. А реальний злочинець Порошенко в прокуратуру не приходить. Слов'янськ, Чернігівщина, Київ. У Петра Порошенка був Томас Тур, а у Надії Савченко – судовий. Січня справу Савченка-Рубана передають по різних судах. Сьогодні – засідання у Броварах. На подвір'ї зібрались кілька десятків людей підтримати Савченко. Кажуть, намагаються відвідувати всі слухання. Більша половина точно. Уже рік, більше року. Ця ж група підтримки в залі суду аплодувала Савченко та заважала вигуками виступу прокурорів. Що просимо оголосити? Я вибачаюсь. По одному зараз будемо виходити із зала судового засідання. Це перше засідання після звільнення обвинувачених з-під варти. З'явились обоє підсудних. Савченко, яка після виходу на волю відправилась на роботу у Верховну Раду, та Володимир Рубан. Він за цей час встиг з'їздити за кордон. Втім, не прийшли обидва адвоката Рубана. Прокурори наполягали на обранні нового запобіжного заходу, аргументуючи це тяжкістю злочину. Призначити безоплатного захисника для Рубана Володимира Володимировича для розгляду клопотань про застосування запобіжного заходу відносно Рубана Володимира Володимировича, а також Савченко Надії Вікторівни. Захист клопотав про перенесення засідання. Проводити підготовчу судового засідання за відсутності захисників одного з обвинувачених в особливо тяжкому кримінальному провадженні не можна, і слід відкласти підготовчу судового засідання. Сам обвинувачений пропонує перенести засідання. Найкращий срок був би після інаугурації. Але мотивацію не пояснює. Зрештою, так і стається. Суд переніс засідання на 31 травня. Обвинувачені задоволені. Ну, до 31-го, сподіваюся, вже точно буде інаугурація. Я сподіваюся, що зміниться, що кожна людина матиме об'єктивний доступ до правосуддя, чесний суд, який не заляканий президентом і адміністрацією президента. Прокурори, скажімо так, показали свою некваліфіковану роботу. Вони робили, виконували політичне замовлення. Зараз вони не можуть сказати, що це було так. Вони повинні відпрацювати свою, якби відтанцювати, да, свій танець до кінця. Наразі Савченко планує взяти Верховну Раду не шляхом підриву, в чому її звинувачують, а шляхом проведення своєї партії до парламенту. Є? Все.